Будемо робити майстер-клас. Ваші газети будемо використовувати як матеріал. Ай, знаю, її посадити.
Дві втікаєте. Нехай би для пам'яті, для фотографії потрібно. Дозвольте, я трошки також. Ні, це від культури, це від відеокультури, це зйомка. Це не часто, це для відеокультури. Thank you.
На нашому святі є дуже багато гарних столиків з великодніми пасочками, з великодніми виробами. Дуже багато на нашому святі народних умільців, артистів, і ми раді тому. Дозвольте цей великодній тиждень привітати усіх вас, побажати вам міцного здоров'я, щастя, затишку, довголіття, миру Україні, українцям. І я, з вашого дозволу, хочу розпочати наші розваги. Що найперше, я хочу запросити усіх бажаючих діточок на цікавий, веселий конкурс. Прошу, якщо діти готові, станьте, будь ласка, в коло і візьміться за руки. Так, одне коло. Діти, одне коло. Так, щоб нам вистачило. Я думаю, що діток буде достатньо. Так. Ну, дякую, щоб нам вистачило. Вистачило цього. Чекайте. Діти, увага. Ви знаєте, в українців є дуже гарна традиція. Коли ми зустрічаємо великодні свята, ми на святі б'ємося крашенками, яєчками. І ось зараз ми також проведемо цей веселий святковий конкурс і побачимо, чия крашенка буде міцнішою. В конкурсі будуть тільки зараз ті діти, в кого крашенки. Буде в другому конкурсі. Зараз візьміться за руки ті діти, покрапки. Є? Так. Візьміться за ручки, тісніше. Ширше коло. Зараз ми виберемо того, хто буде в центрі стояти і першим буде бити усім крашенки. Ми зараз проведемо у вигляді такої невеличкої лічилочки, так? Ви будете ручками передавати один одному. Ось так, наприклад. Я буду рахувати, а ви будете передавати. Отже, я зараз порахую лічилочку. Починаємо з нашої кізеньки. Так, кізенька? Ручку і передаєш. Стали діти у кільце. Стали діти у кільце, кожного в руці яйце, випало на славу розпочати цю забаву, дуже милу пристару, великодню гарну гру. Раз, два, три, будеш ти! Була Соломія, буде в центрі і буде пробувати бити всі яєчка. А зараз я прошу наших файних музик, щоб вони заграли нам музику, а дитинка в колі буде підходити і бити яєчка. Коли яєчко поб'ється, той вибуває з гри. Зрозуміли? Так, просимо музику і розпочинаємо. Yeah.
і просимо дати вручити подаруночок для Софійки. Діти, а зараз я хочу, щоб ви сформували дві команди. Ви створюєте команду свою, а ви свою надаєте дівчинку. А ви створюєте свою команду. Шукайте дівчинку, приставайте в міста. Шановні гості, значить, ми вирішили так, діток багато, це буде дві команди, проведемо естафету, скільки чоловік? Скільки діток буде в команді? 10? 10. Хто капітан вашої команди? Ви, так? Дуже добре. Так, команду вишикуйте, будь ласка, ось сюди. Дорогі діти, ви сьогодні такі гарні, чудові, з веселим настроєм. Цей веселий настрій передається дорослим. І ви знаєте, ми хочемо побачити, які ж ви спритні. Зараз ми будемо, дамо вам дві ложечки для кожної команди по ложечці. В ложечці будуть писаночки. І кожен учасник має в ложечці перенести писаночку навколо стільчика, повернутися і передати наступному учаснику. Ложечку потрібно взяти зубчики, так, зубчиками, так. Побігти навколо стільчика і передати наступному учаснику. І так, 3, 4, почали! Музика голосніше!
бажаємо чудового настрою, позитиву, гарних емоцій, щоб ваші свята були найкращими. Ми зараз проведемо цікавий конкурс, оскільки є Пасха, оскільки є розваги, ми будемо з вами танцювати. Але, дітки, нас, діточок, скільки? 6, а стільчиків лише 5. Музика буде лунати, а ви будете танцювати. Коли музика зупиниться, ви маєте зайняти стільчик. Кому не вистачить стільчику, той, мабуть, програє в цьому конкурсі. Зрозуміли? Вибуває, так? І так, музики, будь ласка, прошу музику, поїхали, танцюємо, так гарненько. Гарненько танцюємо. Ой, дівчино, чи я ти? Ой, дівчино, чи я ти? Чи я ти? Чи ти будеш гуляти? Ой, дівчино, чи я ти? Чи я ти? Стоп! Молодці! І наші красунечки не вистачили стільчика. Дякуємо! Стіле забираємо! Музика гучніше! Поїхали! У нас залишилися три красуньки, два стільці, гучніше музику! Стоп! Дякуємо тобі, красунечко! А зараз заберемо стільчик, і залишиться дві гарненькі красунечки і один стілець. Поїхали! Музику! Два руки, та й звелися до куки. Одна голові, два руки, та й звелися до куки. Дівчинки, яка друге місце зайняла, а перше місце ось. Так, це для тебе, а це для тебе. Тримай. Дякуємо! А зараз я би хотіла запросити наших ще дівчаток-україночок. Давайте ви познаєтесь. 6 дівчаток. Дайте ще раз стільчики. Ми попросимо наших файних музиків відібрати інший трек. Такий веселий. Гарний красунечок. І так, хто в нас є учасниками? Один, два, три, чотири. Хто стільця? І так, прошу музику, поїхали, дівчатки, танцюємо. Прошу тебе забрати і музику гучніше. Музику просимо. Дякуємо, сонечко, так? Молодці. А ми далі продовжуємо. Музику просимо. Дякуємо, так, у нас залишилося три красунечки і два сірки. І хто? Ще раз повторити. Можна
так. Найбільша інтрига. У нас дві красунечки. Як звати тебе, сонечко? Даринка, так? А як тебе? Даринка. Отже, вболіваємо за двох Даринок. Музику! Дариночка, просимо подаруночок. Подаруночок перший. Перше і друге, так? Перше – це дівчинці, а друге – хто в нас? Дариночка, дякуємо. Діти, вас так багато, ви такі гарні, веселенькі, а тепер давайте проведемо невеличку вікторину. Послухайте уважно. Той, хто відповість найбільше питань, найактивніше буде в цій вікторині, теж отримує гарний великодній подарунок. Зрозуміли? Отже, назвіть великоднє привітання. Христос, Христос! Всі дружно відповіли, всі молодці. Наступне питання. Назвіть день тижня, на який Ісус Христос воскрес. Неділя! І на це питання всі відповіли, молодці. На який день після своєї смерті Христос воскрес? Дівчинка, яка відповіла найперша. Назвіть ім'я першого світа Воскресіння Ісуса Христа. Марія, молодець, Даринка. Який час Ісус перебував на землі після свого Воскресіння? Прошу. 40 днів, молодчинка. Для чого Ісус Христос помер і воскрес? Молодці, ви всі знаєте. Яка, діти, різниця між писанками і крашенками? Писанки розписують, а крашенки фарбують. Молодці. Скажіть ще таке питання. В яких природних фарбах крашенки фарбують? Який? А ще точніше? Глушпинні цибулі, молодці! А в якій країні є пам'ятник писанці? В якій? Україні! В Україні? Закарпаття! В Рівному, Карпаття! Ще в нас в університеті такого немає, але я думаю, може, ви ще придумали, так? Буде! За кордоном. Я думаю, що є і за кордоном, і в нас. Яка сучасна дитяча іграшка подібна до писанок і крашенок? А шоколадне яйце – це що? Кіндер-сюрприз. Даринка дала вже дві правильні відповіді. І таке питання. Чому на Великдень обмінюється крашенками? Чому? Прошу. А яке правило? А що ти правило ми хочемо сказати? Молодці, ми хочемо побажати один одному міцного здоров'я, щастя, злагоди, миру. Молодці. Діти, поаплодуйте собі один одному. Ви всі молодці. У нас є декілька вже найактивніших учасників, але наші розваги далі продовжуються. Мені знову ж таки треба дві команди. Давайте, організовуйся. Давайте, ось тут одна команда стаєте. Ви капітан, так, організовуйте. 10 чоловік. Ви капітан, 10 чоловік. Давайте, будь ласка. І передати наступному учаснику. Зрозуміли? Скажіть, будь ласка, це, я так зрозуміла, колектив Ягідки, вони мають таку назву. А як ми називаємо вашу команду? Скриня. Скриня, дуже гарні назви, такі дійсно великодні. І так, музики вже готові? Музики готові? 3-4, почули музику? Музику! Без рук, без рук!
до криниці воду брат. Соловей у саду чахтанько, канарею зустрілася зіранко, та й простоя ворона. Соловей у саду чахтанько, канарею чахтанько. Косить танка, яша й Катерина загріва. Роман воли напуває, гарна воду витята. Музика, дякую! Шановні гості, так, в нашому конкурсі здобули перемогу дівчатка, яка має назву «Скриня». Ваші оплески! І, будь ласка, підходьте за подарунками. А вам, Ягірки, дякуємо щиро. Дякуємо. Дорогі діти, а наше свято продовжується. Продовжуються наші розваги. Зараз я хочу запросити на конкурс всіх-всіх учасників. Візьміться за руки. Ширше коло зробіть. Діти, а зараз ми проведемо такі невеличкі великодні хороводи. Я вам дам корзинку. Ви будете цю корзинку передавати з рук в руки. Коли музика буде зупинятися на конкурс, і корзинка залишається в руках, той учасник піде з нашого хороводу. Ми будемо дякувати, зрозуміли? Отже, завдання – чим швидше передавати цей великодній кошичок. Я даю гарні дії за всі, вона розпочинає. Отак за ручечку можемо тримати, я не буду кішечки. І так, просимо музику! Стоп! Забрала наша красунечка, ми дякуємо тобі. А корзина чує музику, прошу! Музика далі, прошу! Стоп! Красунечка, ми тобі дякуємо і давай цю корзиночку. Поїхали далі, музику! Дякую, Яйка! Прошу музику!
Сьогодні окрасою нашого гарного фестивалю є великодні столи, прикрашені пасочками, крашенками. І ось зараз до кожного столу, де є такі найгарніші пасочки, крашенки, підійдуть наші гості, наше журі і подарують невеличкі такі гарні смайлики, подарунок за найкращу писаночку і найкращу крашенку. Ми бажаємо усім гарного настрою. За декілька хвилин підготуйтеся, буде святковий концерт. Бажаємо вам тільки позитиву, гарних емоцій, міцного здоров'я, удачі, кохання, миру вам! І ось нарешті зацвіла весна. До приходу християнства Великдень святкували 22 березня, у день 40 святих. Зима віддавала свої права весні, і починалося оновлення природи. День весняного рівнодення має кілька назв – сороки, паски або жайворонки. Приходило свято жайворонків, люди випікали печиво, яке символізувало привіт птахів. Воно називалось жайворонками. Люди випікали, виходили на луг і зустрічали птахів з теплих країв. Одягається в зелень, є чудова традиція викладати свячені яйця у посуд з пророщеними зеленими паростками. В руну біжать струмочки, сніг навколо тане, співають птахи в радості земля. Хай в душах наших лід зими розтане і зазеленіє в руна на полях. Верниця, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, люди кидали пальмові гілки йому до ніг. Відтоді і святять гілля дерев. Наші предки обрали вербу. Вийдем, подруги, в садок, заспіваєм веснянок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. І ось настав довгожданий Великдень. Сонечко грає, бо все радіє на землі. До свята витикають обрядовий хліб Пасху, яка символізує Воскресіння. Цей день є звичай красити яєчка, які символізують безкінечність, життя після смерті, обмінюються пасками та великодніми яйцями. У
фольклорній імпрезі Великодній вернісаж брали участь зразковий колектив «Веселики Полісся» з села Жовкині, керівник Галина Ковальчук. Зразковий фольклорний колектив «Намисто» з села Городок Рівненського району. Керівник – заслужений працівник культури України Тетяна Васячко. Та народний аматорський фольклорний колектив «Берегиня» з села Городець Володимирецького району. Керівник Наталія Кривко. Автор ідеї – начальник відділу культури і туризму Володимирецької районної державної адміністрації Людмила Босик. Режисери-постановники, заслужений працівник культури України Тетяна Васечко, Галина Ковальчук та Марія Дукач. Bye.
Мерші заспіваємо.
Для відкриття та благословення першої фестини обласного відкритого фестивалю народної творчості Великодня Вруна запрошуємо. Благочинного парафії Української православної церкви Володимирецького району протоієрея Олександра зі священниками. Благочинного парафії Української православної церкви Київського патріархату Володимирецького району протоієрея Віталія. Народного депутата України Василя Яніцького. Голову Володимирецької районної державної адміністрації Володимира Хоружого. Голову Володимирецької районної ради Василя Ковенька. Заступника начальника управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації Галину Ковальчук. Начальника відділу культури і туризму Володимирецької районної державної адміністрації Людмилу Босик. Хай дзвенять святково дзвони від землі до небес. І несуть на крилах радість на весь світ Христос воскрес. Воістину воскрес! Дзвони над містами і селами не дзвенять, а виспівують на весь хрещенський світ. Христос воскрес! Воістину воскрес! І чує земля цю радість, і чишиться у весняному розмаї разом із людьми. Тож священними звуками всій громаді шлють вітання з нагоди свята всі храми Володимирця. Великий день, Христове Воскресіння, прийшла весна, дзвенять святково струни, серед людей настало розговіння, гостей вітає Великодня Вруна! До вітального слова з нагоди відкриття обласного фестивалю народної творчості Великодня Вруна запрошуємо благочинного парафії Української православної церкви Володимирецького району протоієрея Олександра. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Дорогі браття і сестри, вже декілька днів на протязі століть, тисячоліть християни вітають один одного з цими прекрасними, наповненими любові словами «Христос воскресе! Воістину воскресе!» Це не просто вітання. Цими словами ми ще раз і ще раз показуємо один одному свою віру. Віру в те, що дійсно Господь воскрес. Якщо Господь воскрес, то й в нас є можливість воскреснути в свій час. Воскреснути для життя вічного. Користуючись нагодою, цією такою прекрасною можливістю, дозвольте привітати всіх вас з цим великим святом, з найбільшим християнським православним святом – Воскресіння Христового. Сьогодні хотілося побажати всім нам, всім вам, найперше миру, миру в державі, миру в сім'ї, миру в душі і серці. Кожен з нас є образ і подоба Божа.
кожен з нас має нести все те світле, все те добре, нести любов, про яку заповідав Господь. Стараємося, щоб і в нашому житті було менше ненависті, злоби, якогось непорозуміння. Стараємося більше поважати один одного, любити один одного, а можливо в чомусь і пробачати один одному. І тоді дійсно ми виконаємо ту заповідь, яку дав Господь. Любіть друг друга. І тоді дійсно ми станемо синами і дочками Царя нашого Небесного, воскресіння якого ми сьогодні святкуємо. Вітаю всіх вас! Святом! Христос воскрес! Воістину воскрес! До вітального слова запрошуємо благочинного парафію Української Православної Церкви Київського Патріархату Володимирецького району протоиерея Віталія. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ці величні слова, які уособлюють всю нашу віру, сьогодні лунають в кожному місті, в кожному селі, в кожній хаті і в кожному серці. Тому що ці слова дають нам надію на краще життя. Апостол Павло каже, якщо би Христос не воскрес, то віра наша була б даремна. А без віри людині жити взагалі неможливо. Погляньте навколо нас, скільки є часом неправди, скільки є біди і проблем. Ця війна на сході. Можна швидко розчаруватися, але віра в Бога, віра в любов дає нам можливість і надалі вибудовувати своє життя. Вибудовувати його найперше по заповідях Божих. Найперше в любові, в мирі, в доброті, в милосерді. Христос каже, по тому пізнають, що ви мої, коли будете мати любов між собою. В сьогоднішній день хочеться побажати і єдності нашого народу. Христос, коли молився в Гефсиманському саду, він казав, не за всіх благаю, а за тих, яких ти дав мені, щоб були вони єдині, як і ми. Ця єдність є запорукою успіху. Хочеться ще нагадати і Шевченка, який казав, єднайтеся, брати мої. Якщо ми будемо єдині, ніхто нас не здолає. Якщо ми будемо єдині в вірі, диявол буде слабкий перед нами. Якщо ми будемо єдині в нашій державі, ворог буде відступати від нас. Це дуже прості речі. Їх треба виконувати, по них треба жити. Не шукаємо проблем один в одному. Пам'ятаємо, що якщо ми будемо миротворцями, якщо ми будемо люблячими, справжніми християнами, тоді і мир прийде, і добробут прийде, і радість буде від життя. Тому що навіть знаючи багато заможніх людей, нема в них радості від життя. Тому що віра в них слабка. І тому що такі слова, як Христос воскрес, є формальними. Я вам бажаю, щоб через воскресіння кожен відчув цю пасхальну радість. Навіть ці традиції народні, які сьогодні ми вже спостерігали тут, які вилилися в тих писанках, в вишитих іконах, в виробах, це все є наслідки того таланту, який кожному з нас дає Господь Бог. Розвиваємо свої таланти. Хай в цьому допоможе нам Господь, і хай кожен з нас відчує, що ми не даремні в цьому житті, бо Бог, створивши кожну людину, дав їй призначення. Найперше призначення – бути дитиною Божою. Хай Бог всіх нас благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! До вітального слова запрошуємо народного депутата України Василя Яніцького. Христос воскрес! Свято, дорогі друзі, земляки! Свято, дорогі друзі, земляки, аматори народної творчості і учасники нашого фестивалю. Христове воскресіння дарує людям надію на спасіння. Бог вчить нас любити ближнього, творити добро,
І Воскресіння Христове співпадає із природнім відродженням, із відродженням природи. І тут не треба сказати обов'язково, що якими б довгими не були сніги і морози, але весна однак прийшла. Як би сильною не була зло і зневіра, але любов і добро завжди переможуть. Мені сьогодні приємно бути в вирі нашого фестивалю. Дуже приємно бачити, як молоді люди, як наші дітки відтворюють наші поліські великодні традиції. Я хотів би сказати, що якою б не була наша історія, але ми повинні її пам'ятати, шанувати і відроджувати. І як відроджується природа, так і відродиться наша історична пам'ять і правда. Христос воскрес! Воскресне Україна! Святом всіх і всього кращого! Гарного фестивалю! Разом з тим я хотів би подякувати учасникам даного фестивалю і авторам цього фестивалю за те, що вони відроджують і продовжують наші поліські національні традиції. До нагородження грамотою Верховної Ради України запрошуємо Людмилу Босик, начальника відділу культури і туризму Володимирецької районної державної адміністрації. Пані Людмила, ви завжди в центрі, в епіцентрі культурних заходів Володимирецького району і не тільки Володимирецького району. Дуже приємно, що і сьогоднішній фестиваль відбувся за участі безпосередньої вас і за вашого авторства. Тому дуже приємно нагородити від імені Верховної Ради за заслуги перед українським народом вашу землячку, нашу землячку Людмилу Босик. Привітаємо її! До нагородження грамотою Верховної Ради України запрошуємо Ірину Басік, сільського голову, голову села Городець. Ви знаєте, ой, дякую, дуже приємно. Ви знаєте, якби я була солдатом, я би сказала, служу народу України. Але ми українці і однозначно служимо народу України. Слава Україні! До нагородження запрошуємо Ірину Басік. Будь ласка, підніміться на сцену. Ірина Миколаївна, Воїстер Воскрес, ми нагороджуємо вас грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом, за вашу працю, яку ви даруєте своїм людям, і щоб все було гарно у вас. Свято! Почесною грамотою нагороджується Ніна Рабчевська, керівник народного аматорського фольклорного колективу «Берегиня» села Крупове Дубровицького району, заслужений майстер народної творчості України. Просимо пані Ніну піднятися на сцену. Під ваші оплески заслужений майстер народної творчості України Ніна Рабчевська, село Крупове Дубровицького району. Ніна Михайлівна постійно присутня на фестивалях у нашому районі Володимирецькому. Ось тому дуже приємно, що саме тут, бо ми з нею спілкувалися і були на сцені разом на бурштиновому шляху в минулому році влітку. І приємно перед вашими очима нагородити Рабчевську Ніну Михайлівну, керівника колективу «Берегиня» із грамотою Верховної Ради. Дякую. Дуже дякую за таку високу нагороду. І Христос воскрес! Воістину воскрес! Мир на нашій Україні! До вітального слова запрошуємо голову Володимирецької районної державної адміністрації Володимира Хружого. Христос воскрес! Дорогі земляки, гості фестивалю, учасники, щиро вітаю сьогодні на нашому першому відкритому всеукраїнському обласному фестивалі «Великодня Вруна». Перш за все хочу сказати, що цей фестиваль, взагалі українська Володимирщина дуже багата на ідеї, і цей фестиваль десь трошки був, можливо,
і започатковане заради того, щоб ми дійсно, володимирчани, вміємо, маємо традиції їми поділитися і запросити гостей, і вміємо приймати гостей саме в великодні дні. Тому, мені здається, доречно було б сьогодні, саме маючи такий гарний настрій, святковий, пасхальний, і десь посвяткувати спільно, разом тут зібравшись на площі. Я хочу всім побажати нам десь запам'ятати ці великодні пасхальні радість, ту радість, і пронести якомога довше. Чому? Тому що саме в такому стані людина вміє любити, людина вміє творити, і вона вміє прощати, як говорили попередні священники. То давайте один одного любити, прощати, миритися, навіть як би інколи не було неприємно. Ще раз вітаю вас святом, дай Боже вам доброго здоров'я, миру, злагоди і всього-всього найкращого. До вітального слова запрошуємо голову Володимирецької районної ради Василя Ковенька. Христос воскрес! Саме в ці дні весь православний люд по всьому світу відзначає свято Пасхи. Свято, до якого ми найбільше, і кожен із нас найбільше готується, ну, напевно, найбільш віруючий із нас, сильніше духовно. Вони ще 7 тижнів постять, утримують себе і в діях, і в помислах. Тому я бажаю кожному із вас миру, добра, здоров'я, кожній сім'ї, кожній родині. Бажаю, щоб кожен був спасенний і отримав нове народження. Миру вам, добра, здоров'я. Ще раз вас всіх святом. Щиро вітаємо за вітання. До вітального слова запрошуємо начальника відділу обласного управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації Галину Ковальчук. Христос воскрес! Ваше Преосвященство, шановні керівники, шановні володимирчани, саме в таке світле свято нас об'єднуємо навколо віри, навколо потреби робити добро, світлі, гарні справи. І не випадково управлінням культури облдержадміністрації було підтримано ініціативу саме розпочати весняно-літній цикл обрядових свят у Володимирщині саме такими яскравими, цікавими дійствами, колективами. І сьогодні до вас на зустріч приїхали колективи аматорської творчості з 7 районів нашої області, 14 майстрів народної творчості із Долбунова, Рівненського району, Рокитнівщини, Костопільщини, Сарненщини, міста Вараша і міста Рівне. І саме завдяки таким спілкуванням вони сьогодні представляють ті роботи, які за свій творчий час вивчили, знайшли коріння, що саме така традиція побутує на нашій рідній землі. І будуть показувати вам через пісню, через слово, через танець любов до рідної землі, шанування родини і потребу робити добро. Тож гарно, весело святкуйте. Хай вам добре працюється, легко живеться, все множиться і удається. А фестиваль, який сьогодні набуває обласного статусу, надіюсь, буде продовжуватись і розширяти свої кола, адже він набув статусу обласного відкритого. Всього найкращого вам. Дякуємо. До вітального слова запрошуємо Людмилу Босик, начальника відділу культури і туризму Володимирецької районної державної адміністрації. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сходить великодня вруна, густі посіви добра, щастя, миру, єднання, врожаю, кохання, любові, всього-всього найкращого. Вони сходять нашим першим фестивалем. Тож хай нам здоровиться, хай нам завжди мріється і збувається від сьогодні і на 100 років. А сьогодні я ще маю величезну нагоду передати щирі вітання з Національного музею архітектури та побуту України з села Пирогово подяку народному депутату України 155-го округу, голові благодійного фонду «Наш край» Василю Яніцькому за щиру любов до рідного краю та батьківської культури, допомогу в організації поїздок народних аматорських фольклорних колективів Володимирщини. Щира подяка! Але
сьогодні ще Василю Петровичу, вся Володимирщина культурна вас вітає таким от невеличким сувеніром, який зараз підніметься на сцену. Логотип благодійного фонду «Наш край», виконаний майстриною Володимирщини Оксаною Василюк, сьогодні нехай буде благословенним і нехай він вам приносить знову ж добробут і разом із ним, із благодійним фондом, і нам допомогу від сьогодні і назавжди. Приймайте! Дорогі друзі, спасибі велике за привітання. Я і надалі буду підтримувати всі творчі колективи нашого рідного Полісся, наскільки мене хватить сил, здоров'я, часу і можливостей. Дякую за такі гарні речі, такі гарні подарунки. Ось благодійний фонд «Наш край» чекає таких самих, як людей, які можуть допомагати, підтримувати наших громадян і матеріально, і в якійсь іншій мірі, культурній, спортивній. Будемо разом працювати на розвиток нашого Полісся. Спасибі велике, святом! Ми щиро дякуємо нашим гостям за теплі вітання і просимо прийняти сувеніри фестивалю. Під ваші оплески, друзі! Дорогі гості, запрошуємо вас зайняти місця на фестивальному майданчику. Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло воскресіння Господнє, і ангельські хори співають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес! Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає великоднім дзвоном, співом, чистим серцем, повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань. А на сцену запрошуємо розпочати наше фольклорне свято. Запрошуємо фольклорний ансамбль «Веселики Полісся» сільського клубу села Жовкині, керівник Галина Ковальчук.
порвала, дочки назвала, а ти хто за день, коли твоє познала, а ти хто за день, коли твоє познала, я біля неба. Фестивалю веснянки, гаївки, великодні пісне-співи, майстер-класи писанкарства, ляльки-мотанки, виставка-ярмарка виробів народних умільців Рівненщини та Володимирщини, ярмарка великодніх смаколиків та страв традиційної кухні Полісся, конкурс великодніх кошиків, рушників, конкурс найсмачнішої паски, найміцнішої крашенки, наймайстернішої писанки, святкова концертна програма за участю народних та аматорських колективів Рівненщини та Володимирщини, ярмарка традиційних страв, концерт братів Яремчуків, етновечірка від гурту «Доліби», Вірка Сердючка в ролі Богдана Ковалика та святкова програма сьогоднішнього свята. А ми запрошуємо на сцену народний аматорський фольклорний колектив «Берегиня» Городецького сільського будинку культури, керівник Наталія Кривко. Сьогодні сувенірною продукцією нагороджуються всі учасники, а також майстри виставок, майстер-класів, всіх виставок писанок та пасок великодніх. Всі будуть нагороджені сьогодні сувенірною продукцією та грамотами фестивалю. Старим бабам
Thank you.
Заспівали
А ми запрошуємо на сцену народний аматорський фольклорний колектив «Надвечір'я» Хилицького сільського будинку культури. Керівник Марія Мариніч. Небес. І хай вона є на всю Україну. Христос!
воскрес, воістину воскрес! Весна красна, що ти нам принесла, винесла тарілочку, хлопцям на горілочку. Наші оплески запрошуємо на сцену зразковий аматорський ансамбль танцю «Струмочок» комунального закладу «Сарненський районний будинок культури». Керівник Михайло Володько. Нашим сусідам
Сарненського району, а на сцені зразковий аматорський фольклорний колектив села Залав'я Рокитнівського району, керівник Сніжана Смик. Дякую!
Аматорський колектив «Сваряни» Сваринівського сільського клубу. Керівник Оксана Василюк. Відпочивали цілу зиму, пряли, ткали. А коли дізналися, що буде такий хороший фестиваль, зрозуміли, що не встигаємо. То на поміч ми звали і кумів, і Данила, і Гриця. Та ще й чоловіки відпрошувалися. Ану, жіночки, розказуйте. Журавка комунального закладу Костопільський районний будинок культури. Керівник Зінаїда Андрійчук. Гей, дівчата, виходьте на вулицю весняки співати!
дзвонить дзвін аж до небес, де білі хмари розпливлися, Христос воскрес! Христос воскрес! Дебочки, ой, дебочки.
Thank you.
аматорський ансамбль танцю «Струмачок» комунального закладу «Сарницький районний будинок культури» Сарницької районної ради. Керівник Михайло Володько. Фольклорний колектив сільського клубу села Острівці. Керівник Любов Музика. We'll be right back.
вийшла з берегів, вийшла з берегів. І не стрільні те до подоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна. Дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна. Звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Небі місяць, не наче човен, човен без весла. Човен без весла, човен без весла. На землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна. Дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить?
Радуйтеся, Божі люди, хай між нами гнів не буде, хай цвіте все любов Божа, чиста мила, як цвіт рожі, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Накой мені лід, Зозуле, щоб жив,
Истина.